Дуже дякую. Секундочку. А час пішов? А час пішов? Так, пішов. Дякую. Да, пане Порошенко, у мене питання попросив задати громадяни України в інтернеті. Да, пане Зеленський, у мене питання, яке просили задати люди в інтернеті. Как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Как так получилось, что Украина самое бедное государство при президенте с самыми большими офшорами за всю историю? Почему? Почему поджигателей магазина «Рошен» нашли за 4 часа, а поджигателей военных складов и взрывателей машины «Шеремета» не могут найти несколько лет? Почему? Почему за угрозы вам вы судите двух женщин, а ваши дубинские, бужанские портновы угрожают людям ежедневно и безнаказанно? Почему никто не сидит за Иловайски да Бальцева? Почему вместо взрывателей машины «Шеремета» уже полгода, по вашему указанию, сидят музыкант, медсестра и детский кардиохирург? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Почему спустя 6 лет мы от вас наконец-то узнали единственное имя убийцы на Майдане? И это имя Таня Черновол. Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Чи не хотіли б ви замість курортів Оману взяти участь у експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Как можно было на 5-й год войны, осознавая опасность, посылать на заветную смерть 24 моряка в Керченский пролив? Как можно было на 6-й год войны, осознавая опасность, разводить войска, что привело к новым смертям на фронте? Как можно было на 6-й год войны закрывать проектный офис реформ Министерства обороны? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Скільки грошей вам і вашим братам-єрмакам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому не покараний Портнов? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Скільки особисто вам занесли зі справи суркісів? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому ви судите власного депутата, який оприлюднив плівки про корупцію вашого Єрмака? Моє питання, Петро Олексійович, будь ласка, оберіть будь-яке питання і відповідайте, яке ви хочете. Моє питання, Володимир Олександрович, будь ласка, оберіть будь-яке питання і відповідайте, на яке ви хочете.